Оригінали протоколів дільничних виборчих комісій територіального виборчого округу номер 157, що у Сумах, відправили до ЦВК. Так завершується перший тур президентських виборів 2019. Це протокол окружної виборчої комісії. Його примірник залишається на зберігання у Сумах. А в цьому секретному пакеті знаходиться примірник протоколу, що під охороною відправляється до Києва. Сьогодні, згідно із законодавством, ми транспортуємо основний протокол по підрахунку голосів територіального виборчого округу номер 157 до Центральної виборчої комісії на перевірку. А також транспортуємо і протоколи дільничних виборчих комісій у кількості 100 штук, які були підпорядковані окружній виборчій комісії. Коли надійшов перший, коли останні протоколи, звідки? Перші протоколи почали надходити від малих спеціальних дільниць десь о 23-й годині 31 березня. І закінчили ми прийом протоколів о 9-й годині ранку 1 квітня. Це спеціально. Ну, давайте розберемся.